дня, вівторок, 1 серпня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Миколаївським правоохоронцям вдалося відшукати горе-матір. 21-річна жінка, наче сміття, позбулася новонародженого сина. Жахливу знахідку виявила двірник, яка прибирала в приміщенні сміттєпроводу. До центрального відділу поліції надійшло повідомлення. В приміщенні сміттєпроводу будинку на вулиці Садова, 11, знайдено тіло новонародженої дитини без ознак життя. Слідча оперативна група, яка виїхала на місце події, виявила тіло немовляти, хлопчика, загорнутого в рушник. В ході слідчо-оперативних дій була встановлена матір, жінці 21 рік. Вона повідомила, що приховувала від своїх батьків вагітність. Коли вчора ввечері на 6-му місяці вагітності у неї сталися передчасні пологи, вирішила не повідомляти до швидкої, а позбутися тіла дитини самостійно. Жінку обстежили лікарі та прийняли рішення про госпіталізацію у зв'язку з загрозою її здоров'ю. Тіло немовляти направлено на суд медекспертизу. Проводиться подальша перевірка. Жінці загрожує обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І школа практичного права для пенсіонерів. Проект під такою назвою стартував у Миколаєві. Розроблений громадською організацією «Ти ж юрист» головним обласним територіальним управлінням юстиції, зокрема, другим Миколаївським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні відбулася його презентація. Працювала над створенням соціального проекту 2 місяці. Його мета – ознайомлення людей похилого віку зі своїми правами, а також надання необхідних інструментів для захисту цих прав. Це буде відбуватися прямо на майданчиках, де знаходяться пенсіонери. Саме перший такий буде проходити 3 дні. Відкриваємо такий проект в Корабельному районі у парку біля Білої акації. Він буде проходити з 4 по 6 серпня і буде проходити ввечері з 18 години до 20 години. Волонтери, які працюватимуть з пенсіонерами, пройшли курс навчання. Також у рамках проекту розробили спеціальний посібник. Спеціалісти запевняють, правові питання для пенсіонерів є нагальними. Це питання житлового характеру, це питання соціального забезпечення, це питання договірне, наприклад, оскарження договору купівлі-продажу, оскарження договору дарування, тобто сімейні питання, земельних дуже багато. Громадська організація «Ти ж юрист» – команда відносно молодих правників. Тож користь від проекту отримують як пенсіонери, так і молоді спеціалісти, яким потрібно набувати досвід роботи. Когда мы создали общественную организацию, мы поняли, что у нас есть возможность для того, чтобы реализовать данный проект, и мы сразу начали собирать команду, искать партнеров для того, чтобы реализовать данный проект, и сразу начали готовить методические рекомендации для того, чтобы охватить все, так сказать, наболевшие вопросы для пенсионеров. Реалізація проєкту «Школа практичного права для пенсіонерів» триватиме протягом серпня. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. За минулу добу бойовики 18 разів обстрілювали позиції Збройних сил України в зоні проведення антитерористичної операції. Як наслідок, один військовослужбовець поранений, 4 отримали бойові травми. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минула доба у зоні АТО вчергове завершилася збільшенням активності російсько-терористичних угруповань. Так, після 18-ї години бойовики з різних напрямків 5 разів били з мінометів калібру 82 мм, гранатометів, стрілецької зброї по українських позиціях поблизу Кримського, що на Луганському напрямку. На Донецькому напрямку напружена ситуація зберігалася в районі Авдіївки. Тут увечері злочинці тричі застосовували гранатомети і великокаліберні кулемети по наших захисниках. На більшість обстрілів з боку бойовиків сили АТО відповідали вогнем із зброї, не забороненої мінськими домовленостями. І сьогодні, 1 серпня, 10 років від дня створення відзначає Вінницький військово-медичний клінічний центр Центрального регіону. Саме його спеціалісти у травні 2014-го через агресію Росії утворили 59-й мобільний госпіталь, який нині рятує життя бійців АТО. До зони бойових дій вінницькі медики почали виїжджати ще навесні 2014 року, тоді у складі лікарсько-сестринських бригад, а вже за декілька місяців був сформований 59-й військовий мобільний госпіталь. Керувати медичною службою бригадою тяжче, ніж бути командиром мобільного госпіталю, тому що медична служба бригади розкидана, виконує завдання, скажімо так, більш на передовій.
Наприкінці травня 2014-го понад сотня лікарів разом з технікою та медобладнанням були передислоковані до Луганщини. А в червні вперше за часи незалежної України вінницькі фахівці виконали надскладну операцію у польових умовах. Життя пораненому бійцю тоді врятували. На даний момент в нас працюють, повноцінно працюють дві групи – це Щастинська та Станиця Луганська, яка забезпечена хірургом, анестезіологом, терапевтом, операційною медсестрою. Військові медики зазначають, персонал постійно тренувався ще за мирних часів, тому, коли почались події на Сході, були готові до роботи у польових умовах. Ми стояли на ВОПі, це було штурм, можна сказати, з міста Мар'янки. Мене поранили близько 10 годин ночі, ну сюди я вже попав біля 10 годин дня. Це не була, можна сказати, помилка якихось медиків. То, що військовий обстріл, нас обійшли з трьох сторін, до нас не міг ніхто добратися. Тут умови дуже добрі, лікарі хороші. Нині на рахунку військових медиків сотні врятованих життів. І діти Миколаївщини відкривають для себе унікальні куточки рідного краю для малечі, чиї батьки захищають Україну. Миколаївська обласна асоціація учасників інвалідів АТО розпочала благодійну акцію «Відкриємо дітям чудеса України». Перша група – діти з Первомайська. Автобус з малечею прямує до гранітно-степового Побужжя. Гіди розповідають легенди Старого Млину та Блакитного озера. В перервах між захоплюючими екскурсіями дітлахи не гірше за професійних спортсменів сплавляються бурхливими водами Південного Буга. 60 мільйонів років ця унікальна ділянка не занурювалась в морські глибини. Але 10 років тому Бузький гарт опинився на межі знищення. Його хотіли затопити. Через добудову Ташлицької гідроакумулюючої електростанції постало питання підняття рівня Олександрівського водосховища на 8 метрів вище природного національного парку. Але тоді наші земляки, екологи і громадські активісти вибороли ці дивовижні землі. Один з активних борців за збереження Бузького гарду, Олег Кравець, тепер знайомить дітей з казковими краєвидами та історією цих місць. Ви знаєте, для нас справою честі було зробити щось корисне для наших маленьких земляків. Бузький гард – це наша багатовікова історія, це одне з чудес України природніх. І це наша рідна земля. Подивіться, вона прекрасна. Національний парк Бузький гарт називають козацькою колискою. Протягом 300 років ця місцевість була центром найстарішої та найбільшої бугогардівської паланки війська Запорізького. У нас сьогодні тут у гостях понад близько 40 дітей з міста Первомайська. Вони сюди приїхали на нашу козацьку святиню до Бузького гарду. Ми їм пояснюємо, що таке наша держава, звідкіля її коріння, чому славетне це місце, чому воно важливе для нас. Завершується дитяче свято за козацькою традицією біля багаття. Тут на малечу чекають приємні сюрпризи. Ура! Чудово проведе час! Такі благодійні екскурсії асоціація учасників АТО планує організовувати щотижня. В них братимуть участь не тільки діти, чиї батьки захищають Україну, а й маленькі переселенці і діти з малозабезпечених сімей. Денис Костенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І до початку нового навчального року лишився лише один місяць. У серпні для батьків турбот більшає, адже список витрат на підготовку школяра чималий. Яка сума потрібна на збори учня, а особливо першокласника? Дивіться у сюжеті. Найприємніші збори для першокласника у магазині канцелярських товарів. Безліч дрібниць з героями мультиків та фільмів. Усе нове та яскраве. Виробників і асортименту вдосталь. Лише черга невелика. Масово розбиратимуть товар на полицях тут за тиждень-два. Абсолютно різні покупателі. Є, які принципіально тільки українське беруть, є наоборот. Стараються брати щось більш зарубіжне. Тобто, ну, как бы, на кожен товар є свій покупатель, як говориться. В принципі, до 1500 – це з рюкзаком, в принципі, тобто це середня ціна. Із обраним рюкзаком та середньостатистичним мінімальним набором начиння до портфелю йдемо до каси. Зібрали уявну першокласницю на 1300 гривень. Поза списком лишилися ще безліч вимог та порад від школи. Але найбільші витрати чекатимуть на батьків під час вибору шкільної форми. Зараз люди присматриваються, але вже покупають, але буде ще ажіотаж в течение двух недель будет уже все. В общем, костюм стоит 1000 гривен. Это самая минимальная цена. Рубашечка стоит 250, 300. Ну, уже ребенка, чтобы собрать, надо, если так в среднем вам сказать, да,
это будет 1000-2. Продавці зауважують, ажіотажу поки немає. Економія покупців цього року ще більше дається в знаки. Самый дорогой костюм – это 1500. Девочка самый дорогой – 1300. Есть дороже, но у нас более цены умеренные. На базарі пропонують шкільний одяг українського, турецького та польського виробництва. Останній на третину дорожчий. Вже зараз обирає вбрання для своїх доньок пані Наталя. Орієнтувалися на суму 5 тисяч гривень. Ну, я бачу, що ми в цю суму не вкладемося, тому що дві дитини, одна першокласниця, інша вже в п'ятий клас іде. Тому, я думаю, десь 1700, можливо, ми вкладемося. Це не враховуючи спортивних костюмів, що в неї цей залишився з минулого року, а ці нам подарували. І портфелі, звичайно, що не купляли. Костюми шкільні приваблюють учнів старшого віку. А для першокласниць форма дорожча через різноманіття компонентів – плаття, сарафани, спідниці чи брюки. Ну, мами дівчаток присматриваються зараз к тому, щоб це було практично. Дівчатки присматривають, їм подобаються там якісь прибамбаси, щось там інтересне. Юбки – це 300-350 гривень, блузки – 280-300-350. Ну, в среднем, в общем, собрать, допустим, ребенка, это где-то будет порядка 2000. Гарне та практичне взуття для школяра теж не дешеве. Повсякденне чи спортивне – ціна майже не відрізняється. Якісне шкіряне коштує 800 і вище. Щонайменше за пару треба віддати 300 чи 500 гривень. Є і по 550 кожана обувь. Более такие мокасины, ну, тоже пока не берут. Заменитель вот такие вот по 300 гривен. Тоже такие вот, ну, в том году у нас брали хорошо, но в этом пока еще нет. По старшей мальчике, то цены тоже разнятся от 300 гривен до 600. До нового одягу треба додати сезонні дрібниці, як то шкарпетки, панчохи тощо. І гаманець схудне ще на кілька сотень. За експрес-підрахунками часткова підготовка до школи коштуватиме від 5, повна – від 10 тисяч гривень. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На цей час це була вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00, тоді новин буде більше. Отже, побачимось.